У суботу, 26 вересня, Миколаївська Могилянка приймала у гості майбутніх абітурієнтів. Наразі у виші створюється новий факультет лікувальної справи, тож незабаром, крім філологів та економістів, тут готуватимуть ще й медиків. Попит народжує пропозицію, а брак лікарів лише на Миколаївщині давно перевалив за 1000 вакансій. Тож Чорноморський університет імені Петра Могили береться виправити ситуацію, про що випускникам миколаївських шкіл повідомив ректор вишу Лаїд Клименко. Цього року ми плануємо відкрити нову спеціальність, дуже важливо, це лікувальна справа. До цього ми йдемо фактично вже більше 15 років. Всі знають, що з медичним обслуговуванням на Миколаївщині, не тільки на Миколаївщині, є великі проблеми. В Миколаєві, в Херсоні, Кіровограді не готують лікарів. І сьогодні нестача лікарів по області складає вже декілька тисяч. Тим же абітурієнтам, котрі зупиняться в вибір на традиційних для Могилянки напрямках – гуманітарних, фінансових, комп'ютерних тощо – у день відкритих дверей влаштували зустріч з директорами інститутів, деканами, а також предметну екскурсію університетом. Решті ж випускників про детальну інформацію радять завітати на сайт вишу.